Доступний та точний пошук за адресою, сучасною або історичною назвою вулиць, з можливістю візуалізації і накладання інформаційних шарів, включаючи кадастрову карту. Все це відтепер стало доступним на сайті Ужгородської міської ради. Сьогодні відбулась презентація першого етапу впровадження геоінформаційної системи міста. Звичайні громадяни зможуть без всяких складнощів зайти на цей портал, знайти через пошук чи на карті, яка їм потрібна адреса, подивитися, які були там історичні назви цієї адреси, якщо якась адреса, як відбуваються взаємозв'язки будинка і вулиці, які інші вулиці перетинають її, а також подивитися, будинок відноситься до якої зони на генеральному плані чи до якої земельної ділянки на публічній кадастровій карті. Основна мета проєкту – це створити повноцінний реєстр, щоб не було дублювання адрес, і щоб інші організації за допомогою АПІ вже використовували ці структуровані адреси.